потрібно тримати футболістів у тонусі. Зараз небезпечна атака чорноморця. Лео Матус, прострільна передача! Самодін! Сергій Самодін, король таких епізодів. От вона контратачка пройшла. Лео Матус утримує простір і блискуче використовує. Самодін оформлює дубль. Він стає найкращим бомбардиром з усіма новачками. Команда підійшла до сезону готовою до боротьби на всіх фронтах. Зараз Самодін на момент 1-0. Отак от. Чуткий гол. Це те, що потрібно було чорноморцю. Це старт мрії для одеситів в сьогоднішньому поєдинку. І забуває якраз один із новачків. От вам ілюстрація. Сергій Самодін, екс-футболіст Кривбаса, відкриває рахунок в цьому матчі. Забив дуже-дуже важливим м'яч. I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voice.